набор в поліцію йде по загальних вимогах. Загальна базова середня освіта. Чим краща освіта, тим краще, зрозуміло. Коли пройдуть навчання, тоді буде враховано. Звичайно, строєвий підрозділ патрульної поліції буде мати структуру. Будуть зводи, роти. Цей підрозділ замінить патрульну постову службу і ДАІ. Але виконання функцій дільничних інспекторів міліції залишиться за дільничними інспекторами міліції. І в реформуванні поліції передбачено і залишиться така служба, як дільничний інспектор міліції. Залишиться кримінальний блок, залишиться досудове слідство. І командний склад теж буде звідси відбиратися. Керівник патрульної поліції буде призначатись на конкурсній основі. А її зразу, виходить, треба буде очолити досить великий підрозділ. Командир патрульної поліції міста Києва теж має невеликий досвід роботи правоохоронних органів. І так само проходив конкурсний відбір. Чи будуть якісь преференції надаватися комусь там? Не будуть. Всі проходять на загальних підставах, все. Заліки по фізичній підготовці включають в себе підтягування на перекладині і віджимання від підлоги. І біг на 100 метрів, і біг на 1000 метрів. А де гарантії, що ця корупційна складова не буде присутня, наприклад, на медкомісії? Який лікар чи який фахівець захоче на себе взяти відповідальність, коли людина з тією чи іншою вадою, наприклад, гіпотетично, пройде в підрозділ, де досить високі вимоги до самого несення служби і до фізичного стану. А дівчатам якісь поблажки будуть? Ні. Вже досить багато записалося, заповнили анкети діючі працівники. Вони всі проходять на загальних підставах. Все з нуля. Ніхто не дивиться на те, що вони діючі міліціонери. Буде оголошено конкурс для бажаючих бути інструкторами і тренерами. Перевага, звичайно, буде надаватися викладачам місцевих вишів. Ну і звичайно, що будуть і залучатися фахівці, як і поліції Грузії, поліції Канади, поліції США. Ну, оплата від 8 тисяч. Графік роботи, зміна 12 годин. Денна зміна 12 годин, доба відпочинку, нічна зміна 12 годин, відоби. Якби я писала закони, якби їх приймали, в мене не було б штрафів, в мене була б конфіскація машини. Вона зразу б ставилася на аукціон і гроші йшли б в бюджет міста. І всіх би порушників повісли би на бігбордах. Є прості елементарні правила існування в співтоваристві громадян, рівних тобі. У нас багато проблем. Ми, українці, є такі, що ми хочемо все і зразу. І нам прийде добрий дядя і це все дасть. Не дасть. Поки ми самі цього не зробимо, це не буде рік, два, це буде йти десятиліттями. Сполучені Штати це строїли 200 років, Англія – 800 років. Ну чому ми маємо наступати на ті самі граблі? Давайте зробимо так, як в них, не буду видумувати велосипед, але почнемо з себе.